Надія, як ви думаєте, чи влада проведе коли-небудь ці вибори? Ця влада, яка зараз є, Володимир Зеленський, Офіс Президента. От зараз говорять вже за останню інформацію, що можливо весною. Проведе, звичайно, по-перше, треба розуміти, що це вибори місцеві. По-друге, стосовно політичні, це технології чи ні. Ну, якщо говорити про рейтинги, то я вам скажу ні. Це дзвін на пустому місці, хоч дуже багато про це шумлять. Насправді це про гроші. Ну, взагалі місцеві вибори – це про гроші, як і вибори до верховної влади – це про гроші. Але в чому річ в місцевих виборах і чому вони про гроші? Тому що шляхом децентралізації, яким Україна йде, йде, ніяк не дойде, все ж таки більша частина бюджету повинна залишатися на місцях. І якщо зараз говорити про те, що свою аналітичну довідку або своє рішення, або взагалі свою довідку давало якраз таки військова цивільна адміністрація Центральній виборчій комісії, в якій було вказано, що не можуть забезпечити безпекову ситуацію, то треба розуміти, що якщо пройдуть вибори і люди виберуть місцеву владу на обраних засадах, то військова цивільна адміністрація втратить розпорядження коштами. От потоки, потоки. У них запитали, це розумієте, ну я не знаю, як в кота спитали, чи повинна жити миша, якщо кіт голодний. Ні, звичайно. Тому ВЦА дало таку довідку. Влада не стала це перевіряти, або якось аналізувати, або якось переінакшувати. Ну, не можуть забезпечити військові безпеки, жах який, да? Що тут сказати? На президентських забезпечили, на парламентських забезпечили, а от зараз вони не можуть. І я скажу, що люди, які живуть на прифронтових територіях, не дивлячись на те, що дійсно хотіли б обрати свою владу і мати все ж таки людей, з яких могли б спитати, а не тільки військово-цивільну адміністрацію, яка може диктувати. Але в даній ситуації, яка склалася, я дуже багато думок чую, що краще там, поки тих виборів і не буде. Це просто так складається ситуація. Якщо держава не може забезпечити їм ні безпеки без провокацій, ні нормального належного волевиявлення, і так, як там почнуть битися за, скажімо так, відповідно рейтинги, за голоси виборців, з фальсифікаціями і з підкупами. Люди говорять, що краще, хай поки це зачекає, а потім просто додатково зроблять, приймуть рішення, додатково створять громади. І ще одне. Треба розуміти, що в тому числі, в першу чергу, опозиційна партія, яка зацікавлена, подали до суду і чекають зараз судового рішення. Якщо суд скасує рішення Центральної виборчої комісії... Вже неможливо, от каже Олексій, що вже процес почався. Ну, процес уже почався, так. Якби це було до 5 числа і суд скасував, встиг. Вони б встигли формувати ці всі комісії. Оскільки зараз вже так, почалось 5 число і, в принципі, уже вони не встигають, тому я думаю, що цього разу ці громади, як то кажуть, пролітають. Повинно бути додаткове рішення Верховної Ради, яке надасть їм можливість утворитися і надасть можливість вибирати свою владу на місцях. Як зараз Володимир Зеленський виглядає в очах виборців, не лише Донецьку, а й інших регіонів? Ми ж говоримо на всю Україну, що в якійсь частині, навіть контрольованої Україною, не відбудуться вибори, що людей забираються право голосу. Ми почали, в принципі, передачу із дуже важливої констатації, важливого факту. 40 днів більше перемир'я. Як ви думаєте, скільки б в студіях ефірів не поливали Зеленського брудом, скільки б не говорили, що наша влада убога, хоч воно так і є, люди відчувають, що там не стріляють? Відчувають. Скільки б не приходили опозиціонерів, не засипали гречкою, не казали, що це президенти війни, ми прийдемо, будемо президентами миру, людям уже байдуже. Але принаймні вони отримали це досягнення історичне в цій війні. 40 днів цієї тиші. Тобто це означає, що Зеленський не Порошенко? Ні, Зеленський не Порошенко. Для дуже багатьох, це тут можуть говорити в студіях, що Зеленський Порошенко. А для тих людей, які живуть там, Зеленський не Порошенко. Зеленський може бути гіршим або кращим, але точно не Порошенко. І єдина проблема, найбільша Зеленського в тому, що він здає країну з потрохами, з землею, з заводами, з усім під зовнішнє управління. Але це та проблема, яку поки що на Донбасі, як в принципі по всій території, людина, яка живе просто і ходить по землі, ще не сильно відчула. Відчуємо трошечки пізніше. Але мало людей можуть думати про те, що буде завтра. Вони думають про те, що сьогодні. Не стріляють, і то добре.